і не скажеш, що атакувальний футбол їм не дається в сьогоднішньому матчі. Полушевський. Коли штрафний майданчик. Караваєв грає на Андрія. Сидорчук. Назад передача. Знову спокійний контроль м'яча від наших, далеко від наших воріт. Степаненко. І знову наші змушені пасувати назад, захисники тримають контроль. Дивлячись на рахунок на табло. Четвертий гол Форсберга на турнірі. Він пробиває з дистанції та, по-моєму, рикошет. Рикошет. І м'яч у ворота. Ісак пасує на Форсберга. І ніхто не встигає стати на заваді його удару. Форсберг один. Форсберг один в метрах там 18-20 від наших воріт. І спокійно обробляє м'яч. 43-я хвилина. Не дотерпіли до перерви. Ісак Форсберг, найнебезпечніші атакувальні футболісти збірної Швеції, створили нам те, що відрізняє збірну Швеції в атаці порівняно із збірною України. Наскільки я помню, то може бути Рашид Будин. Поки що в першому таймі виконання Зінченко в контратаці Зінченко. Не вистачало нас. Дуже багато невимушених помилок. Сьогодні дуже важливо ще уникати м'яч Даніельса. Забарний, який високо підіймається за суперником. Матвієнко. Він може протягти м'яч вперед. Він це зараз і робить. Зінченко. Зінченко, Шапаренко, Ярмоленко отримує м'яч, в дотик грає назад. Сидорчук, пас на правий фланг. Ногою про Тарап. А йому не вдається. Позворота дуже далеко відбити м'яч. Підворіння збірної Швеції. Вільний проти. Ілля Забарний виникає, все має виникнути. Форсберг старався заблокувати його удар, але м'яч, пролітаючи поміж ніг, і від коліна рикошетом полетів у протихід його. Зараз хоча, можливо, був варіант зупиняти м'яч і обігрувати Крістофера Ольсена.